Відомий український капельний гурт «Пікардійська терці» з сольним концертом у Чернігові. Глядачі почують найкращі композиції вокальної формації. До музично-драматичного театру прийшли як давні шанувальники, так знайшлися і новачки, які тільки чули гарні відгуки. А тепер ще й мають нагоду побачити унікальний колектив зі Львова. Ми «Пікардійську терцію» чули тільки один раз у своєму житті. В останній день Євромайдану, коли вони співали пісню «Пливе кача». Власне кажучи, ми за цього і прийшли. Це самобутній колектив, він подобається не тільки мені, а мабуть всій Україні. Мені дуже подобається вокал, дуже подобається цей колектив. Дочка купила білет, і я прийшла. За 26 років стрімкої пісенної кар'єри чоловічий гурт по праву завоював звання музичної легенди України. А його учасники стали визнаними метрами акапельного співу. З 1992 року «Терція» випустила 14 різножанрових альбомів. Та на цьому музиканти не зупинилися. Працювали в студіях, аби світ побачив новий 15-й альбом. Цей альбом, в принципі, це така десь наша шана і подяка всім тим, хто в мистецтві зробив для України дуже багато, зокрема, кому ми вдячні за своє музичне і естетичне виховання. От, згадали там і Володимира Івасюка, і Миколу Мозгового, і Кузьму Скрябіна, і Андрія Панчишина, ну, Віктор Морозов, Ігор Пелих. Андрія Кузьменка учасники колективу знали давно, та й як не знати земляка. Іноді, кажуть, зустрічалися, спілкувалися. В пам'яті про видатного музиканта залишилося тільки найкраще. А тому пікардійці заспівали його пісню на свій лад «Шукав свій дім», яка звучала і під час виступу в Чернігові. Колектив вже 2 роки не був у нашому місті, а тому зізналися, що дуже сумували. І коли випала нагода побувати тут знову, то хотіли прогулятися містом, аби добре роздивитися. Та, на жаль, не встигли. Ще сьогодні вже приїхали, так трошки було темніше, ну і зрештою сніг впав, не побачили, як місто преобразилося, але нам сказали, що дуже багато всього гарного зробили, тому з чим вас і вітаємо. Ми дуже раді за Чернігів і справді не підробно, не злукавлю, якщо скажу від імені всіх, що ми дуже любимо це місто. Я навіть сьогодні ось магнітик придбав, бачите? В наступному році є надія знову побачити пікардійців на нашій сцені та почути їх бездоганне шестиголосся. Хоча самі артисти поки не будують ніяких планів на майбутнє. Але на думці мають записи нових композицій, співпрацю з іншими зірками нашої естради. До речі, такий експеримент вони вже провели. Записали та зняли кліп спільно з Антоніною Матвієнко на пісню «Навіки». З ким би ще хотілося їм попрацювати, поки тримають у секреті. Не хочуть забігати наперед. Та хто б це не був, головне – результат. Всі подейкують. Така ходить легенда, що вокальна формація «Пікардійська терція» створює такі умови для роботи, що неможливо працювати некомфортно. Колектив вміє створювати душевну атмосферу. Так було і під час нашого спілкування із солістами. Що саме розповіли Андрій Капраль та Ярослав Нудик, та чим здивували прихильників цього разу, дивіться незабаром у нашій спеціальній програмі. Світи на місяць ясний, ті зорі.